Смертельна пожежа у Судовій Вишні на вулиці Станційній зайнялася вантажівка Міноборони. Загорілася автівка на вантажній платформі залізничного вокзалу. Коли рятувальники прибули на місце, то автомобіль вже повністю охопило вогнем і без жертв не обійшлося. Внаслідок пожежі один чоловік отримав 60% опіків тіла, ще один помер у машині. Загиблим виявився старший солдат Юрій Горбик, який служив у частині вже 3 роки і неодноразово бував на сході країни. У 53-й окремій механізованій бригаді сказали, що пожежа виникла через коротке замикання.